Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну, а сьогодні буде мега цікава розмова з мега важливою людиною. Як хочете, ви розставляєте. Ну, бо у нас сьогодні в гостях автор найцікавішого, найкрутішого українського ютуб-каналу про історію. Людина, яку можна по-справжньому назвати от справжнім, не просто популяризатором історії як такої. Це фактично, от, знаєте, прям будитель. Я би сказав, українського ютубу, от, це хорошо придумала, дорогу, можна футболку нову зробити. Ну, я думаю, ви ж зрозуміли, да, про кого я кажу, бо тільки одна людина підходить під таке визначення. Це, звичайно, автор, ведучий каналу «Історія без міфів» і відомий український історик Владлен Мараєв. Вітаю вас, пане Владлен. Вітаю, пане Богдан. Хай квітне український ютуб. Хай квітне. От ви згадали про будителів, а я чомусь одразу подумав про Духновича. Не хочеться, щоб мене асоціювали. Ні, щоб там з Волошиним Августином вас порівняли, чи ще там щось таке, ні? Зазвичай чомусь от будителі, це от 19 століття. А ви, я чеських маю на увазі, чеських будителів маю. Ну, кожного світу. Маркіян Шашкевич, хорошо, давайте. Ну, то, да. Ну, от Маркіян Шашкевич, Владлен Мараєв. А як закінчили Вагілевич і Головацький, а? Позабув, чесно. Погано закінчили. Головацький переїхав у Вільно і став на російські позиції. Ну, логічно. Став писати язичим. Так. А Вагилевич перейшов на польські позиції. Скотиняка, що однозначно. Ну, але з вами так не станеться, пане Владліне. Ну, якщо жарти жартами, але дійсно, ваш канал не можна недооцінювати, тому що ви були і залишаєтесь, власне, першому вашому сегменті. До речі, коротенько про YouTube спитаю. Ваша точка зору, чи виграли ми в YouTube вже у Русні, чи ще ні? От за вашими оцінками. Ну, якби там якийсь рахунок хтось фіксував, можна було б щось побачити, так? Виграли в плані чого? Ну, от, на цікавості нас, української населення. Ну, от, грубо кажучи, ви ж пам'ятаєте, коли у нас кожен випуск якогось бздудя у людей викликав просто словесний анурез. А тепер, здається, ні, тому що всі дивляться вас, всі дивляться там якісь свої канали і так далі. Вроді як це говно перестали дивитися, чи мені здається? Ну, не те, щоб я сказав, що всі дивляться нас. Просто пропозиція зросла шалено. З'явилось безліч інших нових проєктів. Це факт. І тому, на мою думку, дійсно, в українському суспільстві оце от фанатіння від російськомовного цього всього війна, воно серйозно знизилось. Я не скажу, що воно зовсім нівелювалось, але серйозно знизилось. І в цьому плані, плані впливу на мізки українського населення, ми перемагаємо в Ютубі. В плані, якщо йдеться про вплив на російське населення, тут взагалі нема про що казати, вони не дивляться український Ютуб фактично. І тому там нема про що вести мову. В плані фінансів, я думаю, все одно в російському YouTube значно більше грошей, ніж в українському. Це породжує відповідну якість картинки, там тощо, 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 туди-сюди. Тому ну, от багато є таких параметрів. Ну, я просто вас не міг не спитати, бо, повторюся, от ми з паном Владленом говорили, от я б ніколи не подумав, але, виявляється, пан Владлен дійсно великий фанат письменника Оскара Уайльда. Нещодавно у них дуже цікаво. Раджу, зайдіть на «Історія без міфів», підпишіться, по-перше, а по-друге, подивіться от останнє відео, ну, не останнє, але одно з останніх відео про Оскара Уайльда. Я б ніколи не... І пан Владлен сказав, ну все, після того, як я зняв це відео, я вже виконав своє життєве завдання, це правда? Я втомився, я йду. Ні. І передається це Костянтину Анохіну, який давно мріяв сісти в кадр. Костянтин Анохін займається зйомкою, режисуванням. Він тут був в цій студії, все розказував про вас. Всі знають. Тут річ в чому? Чого ми зробили це відео? Тому що 170 років виповнилось від народження Оскара Фінгела Флаарті Вілза Вайлда. Охреніть, ви навіть пам'ятаєте. Не можна було не зробити це відео. Бо більше, бо десь 6 років я зростав на його творах, і коли я вперше прочитав його казку там «Зоряний хлопчик» чи там «Відданий друг», то я зрозумів, що життя – це біль. І нічого кращого чекати від нього не варто. Боже, ні. Це... А такий досвід дитинства, він травматичний по-своєму. Ти залишаєшся травмований вже на все життя. От так що, тому це запам'ятовується. Владлен Мараєв, я зрозумів, що життя – це біль ще 6 років. Це якби у нас був за бульвар видання, я би таки але все через Оскара, так. Це дуже, ні, правда, без жартів, це дуже цікаво. Я без жартів кажу, я, чесне слово, ніколи б не міг подумати, що це цей ізящний англієць, який, в принципі, ірландець. Ну, ірландо-англієць, окей. Ну, він себе вважав, ви хочете сказати, ірландцем? Так, але при цьому англомовним і з значною нелюбов'ю до Англії, ага. І з величезними симпатіями до Франції і католицизму. Тобто такий манкурт, але не до кінця, так? Ну, щось таке.
Ну, ладно, це ми так пожартували. Не пожартували, це дійсно дуже цікаво. Трошки показали людський бік Владлена Мараєва, а тепер переходимо до того, що цікавить найбільше, до історії, звичайно. Ні, жарти жартами, але я справді дуже хотілося б з паном Владленом говорити. Ну, ми, чесно скажу, поговорили вже трошки перед ефіром, щоб це не було неприємно сподіванкою. Але дуже цікавить от ваша точка зору, як людини, яка може осягнути там останні умовно 500-600 років в історії людства, коли, власне, виникло те, що ми називаємо лідерством Заходу, напевно, да? От, до речі, з якого моменту, як вам здається, можна говорити про лідерство західної цивілізації як такої в світі? Це коли? Ну, по-перше, це орієнтовно з другої половини першого тисячоліття до нашої ери. Це ви про Рим чи античність? Ну, про Грецію ще, так. Грецьку цивілізацію, потім римську, елінізм, так, македонський, який, по суті, получив певною мірою східні і західні цивілізації, але під домінуванням все-таки західне. Ну, грецької, так. Оце був період такого домінування Заходу, мабуть, перший в історії, бо до того домінував Схід майже тотально. І після того домінував Схід. Я маю на увазі середньовіччя. Ви маєте на увазі арабів? Візантію? Я в цілому маю на увазі середньовіччя. Не тільки араби, це і тюрки, це і далекосхідні цивілізації, і той же Китай, і монголи, звісно. І от в який момент часу виникає от те, що ми назвали? Я зараз поясню, чому до цього. Перебью, але цивілізації корінних американців, які мають ацтеки, так, які існували саме в середньовіччі, так, ну, розквіт їх припадає на середньовіччі, будемо так казати, вони, в принципі, цілком вкладаються в концепцію класичного Сходу. Причому... Це ви про майя? Ну, інки, в тому числі. Да. Причому інколи їх навіть називають, що це такий радикальний схід, прямо що доведений до упора. Його, ну, десь, звичайно, хороших, а насправді, може, і в гірших навіть проявах, ніж то бувало в звичних для нас азійських цивілізацій. І от я чому, власне, зараз веду, тому що, ну, ми ж розуміємо прекрасно, в який переламний момент ми зараз говоримо. В момент, коли стає зрозуміло, що, наприклад, така людина, як Дональд Трамп, це не аномалія, це новий вибір країни, яка є, напевно, найкращим, що породила західна цивілізація за 500 років. Ну, можна я так скажу, чи ви не згодні з таким визначенням? Це ви про США? Конечно. Ну, а як? Найкраще за 500 років? Ну, град на холмах, от він є. Той самий, про який мріли європейці, але не могли. City upon a hill. Ну, мені так, і чи ви не згодні з таким визначенням? Ну, я б не ідеалізував, не абсолютизував, чому б не взяти якісь інші цивілізації, так? Ну, не з цивілізації країни, так? Тому що вони не гегемони зараз, а американці гегемон зараз світовий вже 45-го року точно. Ну, так. І з точки зору, мені здається, то, як живе людство, то так, як добре, як воно жило в Америці, воно не жило ніде. Чи, може, я помиляюсь знову ж таки? А Скандинавія, наприклад. Фінляндія, Швеція, Норвегія. А чому ж тоді? Ну, зараз, так, да, окей, але ще буквально до 70-х років минулого року, минулого століття, в Норвегії там жило скільки там, пару мільйонів людей, а люди тікали аж бігом, поки нафту не знайшли. Ну, таке питання, чи як в Ірландії. Там, населення було менше, ніж район Києва на певний момент часу. Ну, Ірландія, там історія трагічна достатньо в цій країні, як відомо. І вони боролись дуже активно за вихід під влади Британії. І добились цього, в тому числі методом терору. Да. Ну, але до про Ірландію, мені просто цікаво, все-таки, от який момент, як вам здається, от починається те, що ми називаємо лідерством Заходу? От коли це починається? Після середньовіччя? Бо мені здається, що це історія, коли почався малий льодовиковий період і чума, яка з одного боку викусила там половину населення Європи, але потім появляється капіталізм. Чи ні? От я цікаво ваш, знову ж таки, гелікоптер-в'ю на цей процес. Ну, чума, по-перше, була в 14 столітті. Так. Це ще не кінець середньовіччя. До кінця середньовіччя ще, як вважають більшість вчених, 100 років, а може й трошки більше. Тому, так, звичайно, це вплинуло, але може не зовсім. Зазвичай, якщо брати з 16 століття, так, початок домінування Заходу відносний, тому що в різних регіонах світу було по-різному. В різних регіонах. Наприклад, Османська імперія досягла реально піку своєї могутності, ну, я би сказав, в другій половині 17 століття. Саме 17-го? Так. Угу. Оце і максимальне розширення. Угу. Бо османи могли дійсно перемагати ці західні цивілізації. Ну, але ж програли битву під Відним завдяки козакам. Врешті-решт, ну, козакам, поляки вважають завдяки Яну Сабейському. А кого він привів он з собою? Ну, ладно, мовчу. Гаразд, він привів там козаків із собою, це само собою, вони брали участь, але
Поляки вважають, що саме поляки становили більшість там чисельну, які там вирішальну атаку провели і вломили Османа врешті-решт. Хай говорить. У нас буде своя історія. Так, так ось. Але це кінець 17 століття. І ще ніякого лідерства нема. Ну, це як... А як же колоніальна іспанська і португальська імперія? Я про те й кажу, що в різних регіонах по-різному. Уже іспанська колоніальна імперія на той час вона вже занепадає. Вона вже пережила свій пік. 16-му, якраз таки, столітті. А, натомість, знов-таки, на заходу Європи османи не загрожують. І вони там собі активно займаються розбудовою трансатлантичних імперій. Іспанці, португальці, підключилися французи активно, і вже підключилася Англія. І Голландія. І, звичайно ж, Нідерланди, так. Які взагалі територіальна країна маленька, начебто населення не дуже велике, але при цьому надзвичайно таке активне, ділове, такі радикальні протестанти значною мірою, так? І створюють теж свою трансконтинентальну імперію. Вони цим займаються, їм там османи, раби не заважають, більш-менш так спокійно. Європі має на увазі. Тому в різних регіонах це було по-різному. Правитель на Далекому Сході чи Південній Азії Аурангзеб, 18 століття, імперія Великих Моголів. Найвищий зліт, я б сказав. Знову таки, це 18 століття. Да. Тому... Так от коли? От коли? Бо, знаєте, мені здається, от ми всі виросли, виправте мене, пане Владлене, ми виросли в такій європоцентричній, я би сказав, точці зору. Так от в який момент? Тільки в 19 столітті чи коли британці приходять, грубо кажучи, до панування світового на початку 19 століття після наполеонівських війн вже остаточно? Ви хочете сказати, що прямо всюди в світі домінує вже Захід, так? Це 19 століття. Ну, давайте 19-й, духах-хах-хах. Це розквіт колоніалізму. Тоді дійсно можна сказати, що 19-го вони вже домінують. Хоча уже наприкінці 19-го з'являється, наприклад, сильна Японія. Ну, але вона і близько не поєднається, не порівнюється з Німеччиною, Францією, Англією тодішньою. Ну, правда ж, навіть з Сполученими Штатами. Вона якраз за мега короткі терміни досягає їхнього рівня. Стає з ними в одну шеренгу. Нормально вламує Російські імперії. На англійські гроші. На англійські гроші. Спочатку вламує слабкі імперії Цін, потім, ну як слабкі, не така то вона слабка, 400 мільйонів жителів, як-не-як, але тим не менше. Потім Російська імперія, і от фактично ця перемога над Росією, вона Японію катапультувала до рівня світової держави. Бо дивимось на Першу світову, дивимось на її підсумки Вашингтонської конференції, Японія входить чітко в п'ятірку світових лідерів. Так. І залишається так, ну потім вона ж виходить з цих обмежень по флоту, бо їм це все набридло. І, як і зараз, до речі. Стрімко, да, вони намагаються стрімко в Другій світовій наздогнати і перегнати Америку. Хрущов був не перший. Чуть-чуть що-то пішло не так, да. Чуть пройшло не так, да. Прилетіло їм щось Хіросіму і Нагасакі, врешті-решт. Але до 45-го року вони фактично, ну, там, до 40-х, окей, одні зі світових лідерів. Тому, знову таки, практично небагато такого часу, щоб Захід абсолютно всюди домінував. Окей, американці. Починає домінувати уже от з 16 століття, коли, наприклад, створюються ці от колоніальні імперії великі. Підключається Іспанія, потім інші. Це вже початок процесу. Окей, може я давайте трошки перефразую питання, тому що я в жодному разі, я зараз от якраз хочу дистанціюватися від цього ублюдочного російського дискурсу, да, який вони ведуть, але от в чому, з вашої точки зору, як історика, знову ж таки, який це може кинути великим поглядом. В чому рецепт успіху західних країн? Чому вони змогли, а той же Китай, який ще в 18 столітті займав, скільки там, навіть 30 чи набагато більше, ніж зараз, насправді, якщо брати світове ВВП, не зміг. І навіть ці ті країни західні, східні, які зараз є, вони і близько ще поки що не можуть, насправді, окрім Китаю, то велике питання, кинути виклик західним. Через що це відбулося? Тому що вони стали протестантами. Тому що що? От чому? Чому їм вдалося? І чому з'явилась демократія у них в результаті? Бо зверніть увагу, Захід поступово демократизується. Схід – ні. Чому? Ну, це дійсно глобальне концептуальне питання. Ну, демократія не з'явилася з нуля, вона існувала в античності, щоправда, не для всіх. Ну, певний час і ця демократія нового часу, вона теж була далеко не для всіх. Тих же США, попри навіть поправки до Конституції, які дозволяли афроамериканцям голосувати, латиноамериканцям, в багатьох штатах вони не мали такої реальної можливості до 60-х років, як ми знаємо.
Минулого століття, так. Да. Минулого століття. 1960 років. Це минуло рівно 100 років від громадянської війни, в якій начебто, як ми знаємо, ще зі шкільного курсу рабам дали свободу так? і громадянські права. Минуло ще 100 років, щоб дійсно вони всюди отримали ці можливості по справі. Тому так, я би дійсно важливим фактором врахував би реформацію. Ага. Думаю, що так. Тобто виникнення самого феномену протестантизму. Феномен протестантизму. А що це означає? Давайте людям пояснимо. Що мається на увазі? Право не в тому, що вони там перестали римського папу визнавати, ікони вішати. Що змінилося? Чому протестантські країни rule the world? В чому питання? Ну, знову таки, я не є релігієзнавцем, давайте не будемо зараз не про релігію. Ну, догматику з'ясовувати. Ні, це ж не про релігію. Догмат Філіокве і так далі. Але ми, в принципі, одне з ключових питань в цьому, що це релігія, яка дуже добре підходить до ідеології капіталізму, так би мовити. Духу капіталізму, як там Макс Вебер писав, протестантська етика, дух капіталізму. Що, в принципі, один з основних лейтмотивів – це треба вкалувати дуже сильно. Так. Треба працювати, але не просто працювати, гарувати в якості якогось там раба, залежної людини тощо, а треба бути ініціативним. Тобто треба не боятись, це не соромно, це не гріховно. Тобто труд тебе наближує до Господа, ну, по суті. Допустимо. Це не гріховно, це не щось таке, що якщо ти виділишся серед інших людей своїм успіхом, своїм багатством, своєю самореалізацією, це не означає, що це щось погане. Навпаки, це дуже добре. Значить, що, мабуть, Господь тебе обрав. І в такий спосіб він це показує. З вас би класний пастор вийшов, Павло, нормально ви злагаєте. Ну, раз, скоро будемо тоді, мабуть, знімати в оренду цілі зали. Да. І там, може, там от нарешті, а то для чого? Цей канал, Господи, да. Ну. Вибачте, що перебив. Ну, так от. І, на мою думку, одна з основних ознак, де буває демократія, це саме там, де, по-перше, є величезне працелюбство, величезна праця і приватна ініціатива. А китайці не працелюбні? Китайці працелюбні. Багато хто працелюбні. Ну, багато людей працелюбні, хоча, якщо чесно, не знаю, це моя чисто абсолютно суб'єктивна думка. Більшість людей так по палаті, ну, не дуже працелюбні. Бо лінь, вона все-таки перемагає, і завжди є спокуса робити поменше. А в кращому випадку робити поменше, щоб отримати побільше, в кого це виходить, а в гіршому випадку робити поменше і так, що достатньо для певного рівня життя і виживання, і все. І більше не треба. А коли панує така ідеологія, що працювати потрібно саме для досягнення успіху, і чим більше, тим краще, чим ти примножуєш свої статки, тим краще, чим ти допомагаєш іншим людям, які не досягли такого успіху потім, це теж добре. Тому це все сприяє, скажімо так, демократії, тому що демократія – це, зокрема, конкуренція, обов'язково. О, оце, до речі, теж ознака західного світу. Звичайно. Саме конкуренція, бо вона рушій прогресу. Бо коли нема конкуренції в бізнесі, в науці, навіть серед вчених, в політиці, звичайно, само собою, то розвиток, ну я не скажу, що він не йде. Це неправда, він йде все одно. Прогрес – це теж розвиток, так? Тільки в іншому напрямку. Але значно повільніше. Бо там, де конкуренція серйозна, звичайно, розвиток значно пришвидшується. Обов'язково. А чи могли, от зараз теж питання дуже цікаве до вас, пане Владлене, я просто сам цим цікавлюся дуже сильно, там багато про це пишуть там люди, типу Валерстайна, ну ви розумієте, от подібні люди. От що саме все-таки, от ви кажете, античність, ну ми ж прекрасно розуміємо, що в умовному 13-14 столітті, ну що пов'язувало тоді тогочасну Європу з античністю? Наявність римського папи? Як такого, типу, чувака, який в Римі, ну так по великому рахунку, чи там Священно-Римська імперія, яка себе називала, ну, тобто, але реально, ну вони дійсно мали якийсь континуум, який тягнувся від античності? Ну, насамперед, це освіта, насамперед, це і культура, звичайно, західна, насамперед, Європа. Вона все середньовіччя базувалась на античних зразках, так чи інакше? Ага. Арістотель, головний філософ
середньовіччя ранньомодерної доби. В принципі, якщо ви подивитеся, навіть вся освіта, яка давалась, і то переважно для еліт, вона базувалась теж тільки на вивченні античності, ну, в основному. Латина, та ж сама мова. І якщо навіть займалися вивченням історії, ну, в лапках вивченням, на науку це не було ніяк схоже, то це все стосувалося саме античності. Люди там 16, 17, 18, та навіть 19 століть, вони зазвичай прекрасно розбиралися в тому, хто такий Помпей, Крас, Цезар, які між ними були там відносини, розборки. Латину, грецьку знали. Латина, грецька, що там в Сенаті Римському творилося, що там Перікл робив, як греки дали відсіч іранцям. Що таке? Іранцям, не? Ну, іранцям. Сіру того часу. Це, щоб не сказати свого перса, сказав іранцям. Окей. Хоча персам, до речі. Ну, і багато всякого такого, в тому числі до дрібних маловідомих для більшості сучасних людей історій, але вони практично нічого не знали про середньовіччя і про ранньомодерну епоху. Значно ближче хронологічно до себе. Це по-перше. Ну і по-друге, певно, все-таки своєрідна політична традиція залишалась, хоч і видозмінювалась, але розвивалась, так? Тому що ідеал Римської імперії як певної супердержави. Імперії чи республіки? В даному випадку імперії. Але Римська імперія, по своїй суті, вона ж там від початку будувалася як республіка. Ну, я просто питаю, бо США, мені здається, себе якраз до республіки постійно опинює, розумієте? Навіть цей період же імперії, він поділяється на принципат і домінат. Так, так. Перша частина принципату, вона ще значні елементи республіканського життя зберігає. Да. Собі де сенат дійсно міг впливати, якось там серйозно втручатись в управління державою. Тощо домінат – це вже от ближче до занепаду. Розуміння монархії, такого більш близького до нас, на це сучасне розуміння монархії, в тому сенсі, якого ми собі уявляємо, як класичну монархію. Мені цікаво вийти на цей момент, чи виправдане це лідерство Заходу, коли і чим воно, власне кажучи, через що воно з'явилося, і власне, далі ми вийдемо на те, чи дійсно воно зараз знаходиться під загрозою, враховуючи все те, що зараз відбувається і так далі. От заради чого ця розмова? Заради цього, власне кажучи. Ну, зокрема, лідерство Заходу було спричинене такими чинниками, як таки, капіталізм, конкуренція, дуже прискорився розвиток. А можна питання, пане Володимире? Я просто дуже люблю про чому, знаєте, говорити. Я ж великий фанат епідемії. Я серйозно, я вважаю, що вони грали величезну роль в історії людства. Дивіться. Безперечно. І я дитинстві читав Маркса, чесне слово. Так його треба читати, щоб потім опровергати. Ну, з іншого боку, от зверніть увагу теж 14 століття, наскільки воно змінило європейський момент. Починається, похолодання, це по-перше. Це вже проблема, яка міняє от весь цей от склад, де східні цивілізації, по суті, з економічної точки зору рулять. Правильно? А далі починається найцікавіше. Починається чума. І в першу чергу чума ж прийшла не в Європу, а чума вимирила повністю те, що ми називаємо Великий Шовковий шлях. Там повимирало по 90... Ну, от я читав там ті от міста, і ті, там, і так далі, які були на Волзі. Вони вимерли, фактично в нуль повністю. Значить, нема кому возити товар з Китаю. Тут, як чортики з табакерки, випривід. Хто? Італійські міста, у яких є, і вони починають з ними торгувати, зарабатують перші бабки. А тут ще приходить чума в Європу. Вимирає там хрін знає скільки людей. Стає дуже холодно. Плюс столітня війна, яка теж впливає. І що у нас виникає? Дика нестача робочих рук. Відповідно, робота руками починає коштувати дуже дорого. І плюс всім треба тепло вдягатися, значить починається вирощування чого? Вовна і обробка. Це вже фактично перший рушій економіки. І поніслась, от вам і капіталізм. А якби не було чуми і не було похолодання? Я от до чого веду, розумієте? Чи не є це поштовхом в розвитку західної цивілізації? До речі, всі от ці от мірсистемчики кажуть, що а вам не здається, що це аномалія? От не було б цього фактору, і що? І що б тоді з вашою всією античністю було? Ну і що? Ну да, читали вони свого Арістотеля, і що з того? Що це їм давало в порівнянні з Китаєм, там, чи арабами, чи там, турками, чи ще? Ну що їм це давало? Та нічого не давало. Ну, наприклад, от деякі народи застрягли так званого постсередньовіччя. Це була відома пастка. Іспанія? Ні. Якраз таки Кочові, наприклад, народ. Ага. Народи Великого степу. Народи так званого Дешт і Кипчак. А, поняв, так, ось. Так. Вони застрягли, вони не змогли модернізуватись. І фактично ті народи, які диктували свою волю в пізньому середньовіччі, та й взагалі в середньовіччі, вони в модерні часи перетворилися самі на абсолютно залежних
Монголія. Монголія, до речі, це яскравий приклад. Mm-hmm. Так? На що перетворилась Монголія? Вона, по-перше, взагалі втратила державність, опинилася провінцією Китаю. Mm-hmm. Потім, тільки на початку ХХ століття, розділившись на дві частини, фактично частину, тільки частину своєї території, да, монголи вивели знову державний статус. Завдяки Радянському Союзу. Завдяки спочатку Російській імперії. Ну, речі, да, ще, так. Да. Потім завдяки СССР, підтримуючи цей фактор, повністю, по суті, скопіювавши сталінську модель. Ми, до речі, недавно робили стрім про це. Я дивився. Я просто вражався, наскільки вони... Жах, це така копія СССР, і про це дуже мало де говорять. Чойбалсан – це просто монгольський Сталін. Да. Абсолютно. І там масштаби репресій в відсотковому відношенні, ймовірно, були більші, ніж в СССР. Бо населення маленьке, близько мільйона людей всього-навсього в тій Монголії, хоча вона величезна. А людей знищили, ну, десятки тисяч точно знищили. Кілька десят тисяч. Так ось, такі цивілізації, ну, насправді Монголія, навіть ставши незалежною, я маю на увазі зовнішню Монголію, все одно залишалась завжди в тій чи іншій, в економічній чи політичній залежності від сусідів. Бо в неї таке розташування. Так і зараз лишається. Ну, і зараз. Ми бачили це по візиту Путіна. Так? Да. А економічно вони зараз найбільше, звісно, від КНР залежать, не від Росії. От бачите, а вони ж rule the world в певний момент. Фактично всю, чи не всю, ну не всю, звісно, але велику частину Євразії контролювали. Контролювали, ібо більше в 15 столітті, так, орієнтовно, якщо пам'ять не підводить, то вони ж Індію завоювали, да, почали великі географічні відкриття, начебто. І вони аж до Африки добирались. Да. Намагались там колонії свої створити. Але щось у них не задалося, тому що, мабуть, і Африка, принаймні її східне узбережжя, виявилось не настільки перспективним і заможним, щоб там створити велику імперію. Можливо, їм кораблі якось не такі були, як каравели європейські. Але саме оцей іспансько-португальський перехід через Атлантику дав змогу їм зробити колосальний стрибок в бік домінування Заходу. І, а чи вони поплили би, якби не було холодно, не збанкрутіли би величезні дворянські сім'ї, які так потім масово пішли за копійку служити в іспанську армію, їм було похрен, куди плить, тому що, вибачте, якщо ти другий син сім'ї, мало хто читав, хто такі конкістадори, я вам нагадую, друзі, це другий син дворянської сім'ї, який знав, що якщо він не знайде собі пропитання, він здохне, його виганять, бо жрати нічого. Я не правий, знову ж таки, пане Володимире. Або десятий син, можливо. Опять вам похолодання? Бачите, грає роль? Родина Пісар, пригадайте, власне, її долю, які, да, знищили, да, імперію інків, по, так, суті. Так. Там їх 5 чи 6 братів, плюс якісь племінники. І вся ця сімеєчка знялася зі своєї Естремадури і гайнула за океан, при тому, що вони були люди, які навіть писати і читати не вміли. А зачем? Патерностер знали? Дрібне дворянство, але воно не треба, так. Тим не менш, збагатили шове. Ну, правда, перерізали там одне одного. Потім, ну, це ж, бабло ділилося. Як ви казали, жизнь болі. Ви про це дізналися ще в скільки років? Завдяки Оскару Вайлду в 6 років. От, власне. Плюс-мінус. Раніше, ніж Пісаро, здається, так? Да? Я не знаю, про Пісаро в 6 років нічого не відомо. Він, в принципі, виринає десь років 30 від народження. Да. В джерелах, маю на увазі, виринає. Так ось, пограбувавши Америку значною мірою, по суті, так, Європа отримала величезний капітал для свого розвитку подальшого, для розвитку капіталістичних відносин. Що думаю, прямо як на саміті БРІКС з вами заговорили. Так, це революція цін з нами. Ціни стрімко зростають, тому що зростає кількість капіталу, валюти, золота просто-напросто. Так? Інфляція. Ну і понізлось. Стрімко прискорилося. Нові ринки збуту, нове зростання, так, криза, нові ринки збуту, зростання, по-по-по-по. Гроші ці почали швидко розпливатися. Ну, от відома історія, так, що в Речі Посполиті, наприклад, Велике князівство Литовське, раз. Ці гроші потроху допливли до нас, от якраз 16-17 століття. Ваш любимий король Генріх III, да? Валуа. Да, це найвеличніший монарх в історії світу, звичайно. Да і... що ж такое? А чим вам Стефан Баторій не подобається? А? Баторій? Да. Кстати, класний був король. І для козаків, і для нас, до речі, для України. Переміг московитів, дійсно. Красавчик. Вів до завершення логічно Лівонської війни, ну, так? Ну. І дружив з Вишневецьким, і все було хорошо. Да, все було хорошо, дійсно. Ну. Все було хорошо. Да, особистий друг Костянтина Острозького, того, що сина. Так. Ну, все, так, чим так, поганий так, вам Баторій. Ну, Генріх Валуа, дивіться, він, наприклад, один із перших заманив українських студентів в Париж. Як вважається?
Це реально? Чи от ті, от, як ви про ваш прекрасний випуск, про ту всю чушню про то, як козаки там в 30-літню війну, типа там, вроді як, були, да? Реально таке, що одна з умов, по суті, його обрання на престол польський і литовський, полягав в тому, щоб сприяти навчанню студентів. В Сорбоні? Туди, так, да, у Франції. Ну, русини і там раніше були, звичайно, ще там з 14 століття якогось, але тут цей процес прискорився. Ну, крім того, відомо, що він ну, добре проводив час в Кракові, весело. Весело, і потім не менш весело звідти втік. Ховався від нареченої, яка було 50, а йому 22. Ну, извините, так, жизнь боль, опять же, як казав Москва Гальц. Піддав баніці Саміла Зборовського, до речі, це майбутній атаман. Бо той тюкнув чеканом по голові Анджея Ваповського прямо на очах у короля, а той наглий мер. Казалось би, що могло потіні так? Після удару чеканом по голові. Негарно. Тут фест такий, коронація монарха. Конвокаційний сейм, всі діла. Ну ладно, вибачте, це ми трошки відвлеклись на Річ Посполиту, але я просто до чого це все вас питав, пане Владлене, розумієте? От зараз, ну я не кажу про Росію, але от дуже цікавий момент, коли дійсно я нам не знаю, чи там чи хочуть американці. Очевидно, що світовим лідером 45-го року були американці, це очевидно. Дехто вважає, і досить багато хто з глядачів, що ще з Першої світової, наприклад. Ну, я, знаєте, виходжу з Бреттон-Вудської системи і з долара. Але вони сильно ізолювалися після Першої світової, буде відверто. І давайте ми згадаємо, що фунт стерлінг до Другої світової війни був більш, як це називається, конвертованою валютою, ніж американський долар. Я з точки зору економіки. Але в будь-якому разі, знову ж таки, якщо ми повернемось до Вашингтонських договорів, то вони точно стали принаймні одним із двох лідерів. От Британія. Абсолютно. І Штати. От згоден з вами. Вони дійсно сильно виграли в результаті Першої світової, але США виграли більше, бо вони менше витратили і ресурсів, і, звісно, людей менше в них загинуло, і руйнувань ніяких не було, само собою, в Штатах. І вони стали кредиторами дуже серйозними, які давали гроші союзникам, а тепер їм були всі винні, що Франція, що Британія. Що Німеччина? Ну, Німеччині ми просто гроші давали. Само собою, тепер репарації платити треба. Ну нічого, зато потім вони ще й на крові українських селян хорошо піднялись. Давайте про це теж не забувати. На чиї гроші робили, що за гроші оплачували Дніпрогес і так далі. Але я до чого веду, тут це, напевно, найважливіший висновок нашої розмови. Тобто, я, от виправте мене, будь ласка. Мене, от, я нещодавно читав дуже цікаву оцінку Бранко Мілановича, є такий один мислитель американський. Він, звісно, лівий, але він дуже цікаво, знаєте, кого з ким порівнює Трампа? Ні з яким, ні з Гітлером, це все бред собачий. Він його порівнює з Уільямом Тафтом. От реально, з людиною, яка була антиподом Рузвельта, розумієте? Ну, почитайте, друзі, хто це такий. І це дуже цікаве порівняння, тому що той, хто думає, що Трамп там це русський агент, це просто, ну, як сказав прямо Трамп, ви не сповна розуму. Ні. Але просто у мене питання таке, то американці, може, знову не хочуть бути світовими лідерами, чи як? І тоді виходить, а хто ж тоді буде? Бо китайці, я б не сказав, що хочуть. Вони просто кажуть, ви нам дайте торгувати? Ну, ми ні за що не будемо, ну, відповідати ми ні за що не будемо. От зверніть увагу, завжди ж світовий гемон хотів все рішати. А китайці нічого рішати не хочуть. Вперше в історії така ситуація, коли, вроді як гемон каже, та нафіга нам треба, а на його місце ніхто не хоче чи ні? От це дуже цікавий момент, і мені от цікава ваша оцінка от такого моменту. Не знаю, як з Тафтом, принаймні долю Тафта Трамп взагалі ніяк не повторює, тому що Тафт відбув тільки один президентський термін. І спроба його балотувати здалі закінчилась повною катастрофою. Ну, він да. Набрав, здається, 8 голосів виборників. Ну, чинний президент набирає 8 голосів виборників. Ну, shit happens, да. Це здається, найгірший результат чинного президента на повторних виборах, ну, в історії. Ну, а якщо я не правий, то хай наші глядачі, ну, в коментарях нас поправлять і кажуть, як правильно. Між матюками і криками. Ну-ну. От, а по-друге, мені сподобалась ідея така, яку я десь почерпнув. Це Бранко Мілановича, це не я такий розумію. Розумних людей про те, що Трамп, власне, його прихід до влади повторний. Це, до речі, нагадаю, всього-навсього вдруге в історії Штатів так сталося, що президент після паузи знову брався. Як цього демократа? Гровер Клівленд. Так, да. Так, він був теж з перервою двічі. І на 100 баксах, пам'ятаю, був. Не на 100, на 1000, здається, так?
Чесно, не буду. Був на грошах, коротше, колись, де американських, це я пам'ятаю. Ну, я ж пост робив про це, я вже забув. Бачите, так все міняється, час каже, ну, знову таки. Глядачі краще знають. Та, мабуть. Знайдуть, так. Да. Так ось, Гровер Клівленд, його вже всі забули, тому не знаю. Трамп, його прихід до влади повторний, знов таки, коли ми всі зрозуміли, що це не випадковість, а це закономірність. І, вочевидь, це дійсно відповідає бажанням більшості американців, американських виборців, називаємо точніше. Це певна така антиліва, така певний протест проти світу, який пропагувався, поширювався останні, не те, що роки, мабуть, кілька десятиліть, де йшлося про те, що білі американці, але все-таки, певно, це більшість, так, насправді? Поки що так. Але вони відчували, що, мабуть, їхні інтереси якось підважуються постійною увагою до інтересів афроамериканців. Меншин всіх, можливо. Меншин, латиноамериканців, там, тощо. Расових, етнічних, соціальних. Це така більш традиціоналістська Америка. Якщо побачите знамениту мапу перемоги Трампа по округам, не по штатному, а по округам, хоча можна і по штатам подивитися, ми бачимо, що він якраз це традиційно, не те, що глибинна Америка, це практично вся Америка. А демократи перемогли частково по узбережжю. Ну, Каліфорнія і там Нью-Йорк, вважаєте? Якраз таке Тихоокеанське узбережжя. І Нова Англія. І Атлантичне. І то там далеко ж не все, а тільки північна частина. Нова Англія, по суті. Нова Англія, дійсно. А все інше – це така більш традиціоналістська Америка, яка живе більш консервативним, більш спокійним, менш динамічним життям, і якій значною мірою не подобалося все, що відбувається навколо. Можливо. А вони хочуть бути світовими лідерами? От чи ні? Бо це, напевно, для нас найважливіше питання, для України в тому числі. Так, звичайно. Для України це важливе питання, але для дуже багатьох американців, думаю, що це не настільки важливо. Бо America first. Тобто ізоляціоністи знову повернулися. І саме її розташування, знову-таки, от географічний детермінізм, так? Ну, так. Чітко між двома найбільшими океанами, породжується і посилює. У них нема реальної загрози якогось там іноземного великого вторгнення, великої війни, хіба що це буде трансконтинентальна світова війна. А як же Мексика? Мексика. Make Texas, Mexican again. Мексики, вони один раз добряче вломили, загарбали більше половини Мексики. Часи міняються, побачимо. Значна частина нинішніх США – це колишня Мексика. До. Просто окупована. І Франція. Ну, Францію там хоча б купили. Ну, але да. Тут там просто загарбили, анексували все, примусили до такого миру з втратою 60% здається території Мексики тоді ж. Да. Ну, в свою чергу, Мексика – це теж породження загарбницьких колоніальних війн. Іспанії, да. Це переходить з одного в інше. Коротше, make my great again, да? Тому, знову таки, я не вважаю себе ніяким фахівцем, там, таким великим саме в сучасних Штатах, але здається, що для дуже багатьох американських виборців інтереси, їхні особисті інтереси внутрішнього життя в країні, вони, звичайно, важать більше, ніж там геополітика і... Ну, вони не розуміють, що їх благоустрій залежить саме від того, чи умовно кажучи, саме американці продовжують рулити світом. Тобто, як тільки вони перестають рулити світом, то всі ті бенефіти, які вони мають, вони пропадають. Я думаю, що вони, звичайно, хотіли б рулити світом. Ну, хто б відмовився від такого? Так? Ну, після Іраку і Афганістану, я не впевнений. Але так, щоб це не особливо їх особисто стосувалося, і нічого від них не відмагалося, і ніяких жертв, якихось там внесків і так далі, особливо, так? Щоб їх так ніхто не чіпав, а там, що їхня держава супер, така крута, потужна, ну, звісно, це дуже хотілося. Так куди тоді йде світ, пане Володимире, з точки зору систем? Ми знову падаємо в якийсь вестфальський світ до Першої світової війни, де примат типу національної держави, і всі со всіми постійно воюють за там клочок землі, чи як? Ну, мені вічні союзи, які міняються кожні 20 хвилин, там, тобто от такий світ ми знову йдемо, чи куди?
Ну, до Першої світової Віденський, так мене. О, до Віденського, вибачте, до Віденського конгресу даже навіть ще. Берлінський, можливо, частково, але... Тобто 18 століття, умовно, ми повертаємося, умовно, приблизно? Ну, я б сказав, що, ну, поки ні. Росія цього хоче. Вона хоче 18 століття? Ну, не скажу, що прямо 18-те, вони, очевидно, вони відверто про це кажуть. Mm-hmm. Вони хочуть багатополярного світу. Ну так от 18 століття якраз. Вічна війна, Англія, Франція, Прусія, ну, там, Австрія, Росія. Давайте точніше. Турки. Певною мірою це початок 20 століття. Коли існувало кілька таких дійсно полюсів. Англія, Франція, Німеччина, Америка. Російська імперія теж, Японія. Вона входила туди. Да, вони так. Це знали, що вони туди входять. Японія. Японія це була тоді зовсім молодий такий борзий, я б сказав, гравець, який нещодавно вигулькнув, якого ніхто всерйоз не сприймав. Але нагадаю, що до середини 19 століття в Європі і Америці про Японію не знали майже нічого. Ну, так вона ж закрита була. Закрита країна, дійсно. Ну. А тут раптом вона за півстоліття якось робить стрибок до світових лідерів. І, звісно, до них ставилися як до... Ну, вискочка. Тобто такі, вискочка, дійсно. Ну, а потім, да. Ну, Ніколай II казав, це макаки. Ми їх там, типа, чим шапками закидаємо, да? Так, мір підпишемо в Токіо, да. Обов'язково. Де ти це слышав вже? До речі, я дуже люблю дивитися історію пропаганди, як візуальна пропаганда називається. Російсько-японська війна породила шалений вал пропаганди. Є японська, є російська. І російська – це плакати, вони всі, всі, у них там лейтмотив найголовніший, що Росія така велична, могутня. Непереможна, гігантська. І от ті от там, от ті там вошки, да. Там вошки, блохи, якісь там, і, звісно, шавка Заходу, само собою. Це дрібна така дрібнота, за спиною якої стоїть Америка і Британія. Тобто, значить, по цій логіці... Які під'юджують і натравлюють на велику Росію. Тобто, попереду у нас знову світова війна по цій логіці, да? Виходить. Ну, ми зараз рухаємося в бік світової війни? 10 років, фактично, між російсько-японською і першою світовою. Ні, пан Володин, я не люблю метод аналогій, тому що аналогії ніколи не працюють напряму. Але, ну, просто з того, що ми кажемо. Але от мене, от я ж кажу, тоді було б дуже багато тих, хто хотіли панувати. Так. А чи хочуть китайці панувати? У мене немає такого враження. Вони хочуть, щоб їм було хорошо, вигідно, і щоб вони заробляли на безхвостих лаваях, і безхвостих лаваї к ним не лізли. Все. А хто ще може стати світовим лідером, окрім цих двох країн? Індія? Ну, рано ще трошки. Ну, потенційно. Враховуючи... Рановатіка, як-то рановастенька, ні, що? Якби не існувало ядерної зброї, війна б уже давно світова саме. Класичному розумінні. Уже була. От а-ля Друга світова. Уже була. Де є фронти, там масово мільйони людей залучені, і дійсно така бійня відбувається. Цілком. Вон Роб Бауер вас підтверджує сьогоднішній натовець. Всі бояться насправді. Просто саме ядерної зброї. Боїться Америка, боїться Росія, само собою, всі бояться. Ми теж боїмося. І що робить нам в такому світі тоді, якщо дуже коротко, пане Владлене? Якщо це світ більше не ялтинський, а світ, вибачте, до Першої світової, то що нам назва озброюватися? Він ще не сформований остаточно. Він формується щодня на наших очах. І ми одні з основних його творців. Ага. Тому що від результату цієї війни залежатиме вкрай багато. Чи вдасться Росії нав'язати саме таке, чи не вдасться. Чи вдасться якось, не знаю, наполовину, там, на чверть, чи якось ще, буде знову якась гібридна, тимчасова картонна така конструкція. Ну, скоріш за все. Бог його знає. Ми поки що цього не знаємо, але зараз ми в епіцентрі цих подій, в епіцентрі цієї історії. Ізраїль теж, само собою, в епіцентрі. Ми теж в епіцентрі. І нікакого вже більше лідерства Заходу більше але не існує. Але масштаби війни у нас, перепрошую, значно більше, значно ніж масштаби війни на Близькому Сході, чи де-інде зараз ще на планеті. У нас зараз найбільший масштаб війни. Це 100%. І повторюся ще раз, нікакого лідерства Заходу вже більше нема, виходить, чи є? Поки що є. Поки що є? Поки що він є, так. Але Росія хоче вийти з ними, от. На один щабель, знов-таки. Ну, це нереально з ними на один щабель вийти, взагалі нереально. От поламати можна, але поламати вийти... Поламати вони хочуть, так. І, ну, зрозуміло, що керівництво, принаймні, Росії, значна частина їхнього населення, охоплені цим от шалом реваншизму. Вернемося взад. Угу. Вони вважають, що раніше вони були величні, супермогутні, а далі клятий Захід їх позбавиться. Вони, звичайно, чомусь при цьому не дивляться на те, що клятий Захід їх витягував з кризи, їм дуже сильно допоміг,
тепла, у них колосальні кошти. Дали трильйони доларів за нафту. Купує в них все це, тобто збагачує їх дуже сильно. І хочеться все-таки, от буду з голою дупою, але крутим. Вважати, що я такою дубінкою можу погрожувати Америці і там всім іншим. Тобто я так розумію, що ми можемо повернутися до краківської промови Джозефа Байдена, який сказав, що найближчі 10 років будуть вкрай нестабільними, і там буде вирішуватися доля світу. Тобто от те, про що ми з вами говоримо, чи втримує, чи захоче Америка бути далі світовим лідером, по великому рахунку. Ну отож, і ще один момент теж, який хотів би нагадати, що каденція Трампа – це тільки 4 роки. Він більше вже ніколи в житті не перебереться президентом. Не кажіть ніколи-ніколи. Ну, ви хочете натякнути, що я ні на що не натякаю. Монобільшість в Конгресі. А що би і ні? Протягне 28 поправку. Турборежим. 28 поправку. Про те, що... Так, ви бачили, там уже придворні блогери Банкової розказують, що от ця пані Волс, яка стала першою жінкою в історії, до речі, керівником апарату Білого дому, здравствуйте, демократи, кстати, есмізогінія, там, т.т.т., да? Так от це виявляється американський Андрій Єрмак. Шах і мат, пане Владліде. Риба. Мені, насправді, друзі. Я не знаю, що ще додати після цього, тільки ужаснутися і подумати, що треба прямо зараз підписатися на канал «Історія без міфів». Може, вам полегшає. Ну, це не точно. Ну, все одно це зробіть. Трошки полегше. Чесно, нам люди пишуть в коментарях, що легше. От, я вас слухаю вночі, пишуть, наприклад. Я засинаю під ваш голос. І мені стає легше. Мені дуже приємно. Знаєте, завжди був істориком. Хотілося бути там вченим, науковцем, досліджувати, багато писати. Але ніколи не міг подумати, що стану АСМР-блогером. І це супер. Владлен Мараєв, АСМР-блогер і ведучий «Історії без міфів». Дякую, що дивились. Побачимось, почуємось.